Что за Рома, я скажу? Хороший, ответственный, честный, верный. Все, которые есть положительные у человека, а это все у него было всегда при нем. Никогда не было каких-то. Вони були добровольцями, вони були першими, хто прийшов не за гроші, не за а прийшли по своєму призванню. Звання добровольця – це дуже велике звання. Родина втратила свого рідного. Прийміть наші співчуття від усіх хлопців, які з ним були рядом, які його знали. Ми так само співчуваємо. Ми втратили теж побратима.